26 квітня. День, коли людські амбіції та конструктивні недоліки об'єдналися у техногенну катастрофу, яка назавжди посіяла страх перед мирним атомом. Адже він приніс горе тисячам, ба більше десяткам тисяч сімей, заподіяв колосальних збитків совковій державі. Але є речі, спричинені Чорнобильською катастрофою, про які не заведено говорити. Мутанти. Кілька там голові тварини, які можуть ставати невидимими, та, за версією ТСН, саме вони покрали кролів у людей на Житомирщині. Стривайте, зараз про все дізнаєтеся. Але спершу підпишіться та поставте лайк. Сьогодні дізнаєтеся про те, чим живе Чорнобильська зона відчуження із погляду біолога. Вітаю! Сподіваюсь, це відео виявиться цікавим, оскільки я спробую розповісти про події, які почалися цього дня, 1986 року, і тривають донині. Але не про сам зруйнований реактор, героїчних ліквідаторів, соціальні чи економічні збитки. Ви, напевно, і без мене це все добре знаєте. Звісно, якщо то не вирили оті окопи в Рудому лісі та намагалися зварити кашу із кавових зерен. Якщо все ж таки ви б хотіли побачити на цьому каналі документальний фільм про саму катастрофу, передумови та наслідки, то пишіть про це в коментарях. Як із попелу відроджується Фенікс, так і з радіоактивного пилу відроджується природа на території Чорнобильської зони відчуження. 26 квітня 2016 року був створений Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, площа якого сягає понад 226 тисяч гектарів. Але особисто мені найбільше подобається слоган «Місце, де природа може бути собою». Але чи обов'язково спочатку знищувати цю природу, давати їй можливість відновитися, щоб тільки аж потім вона могла ставати собою? Оскільки в нас канал переважно про тварин, тому сьогодні поговоримо про них. Мутанти. Скільки про них написано книг, відзнято фільмів, а ще більше різних журналістських розслідувань та репортажів. Чи існують мутанти на території Чорнобильської зони відчуження? Звісно, ні. Тому можете розходитись та скачувати Сталкер. Але чому так багато свідчень про їхнє існування? Ми звикли вірити те, що вони існують. Так чому ж їх нема? Відповідь проста. Природній добір. Ми звикли, що він працює за принципом «виживає сильніший». Але насправді все трішки інакше. Я б сказав, елімінується слабіший. Тобто не зможе розвинутися якийсь мутантний ембріон через якісь внутрішні вади. Або з тих самих причин молода особина не буде достатньо сильною, щоб пройти статевий добір і передати свої мутантські гени далі. А немає генів – немає мутантів. Саме час подякувати тим, хто підтримує наш проект не тільки лайками та коментарями, а ще й фінансово. Зокрема, нашим патронам. Окрема подяка патрону Валентину. Дякуємо за підтримку. А якщо ви бажаєте підтримати проект фінансово, шукайте посилання в описі на Patreon, разові донат-системи, номер карток, а також на каналі з'явилась нова кнопка «Спонсорство». Можете підтримувати нас безпосередньо на YouTube і отримаєте різні бонуси, які зможете використовувати на стрімах, ну, а також почитаєте, щось придумаємо. Що ж, почнемо із орнітофауни, оскільки наш канал є більш орнітологічний, тому буде логічно почати саме з неї. Я думаю, щоб уявити, наскільки орнітофауна Чорнобильської зони багата, не потрібно ніяких зусиль. Адже величезна площа із значною кількістю старих лісів, водноболотних угідь, річок, великою кількістю біотопів та відсутності людської діяльності не може не привабити увагу птахів. Загалом на території України можна виявити більше ніж 430 видів птахів. Із них суттєва частина присутня також і в Чорнобильській зоні відчуження. Серед них, наприклад, присутній лелека чорний. Ми звикли до лелеки білого. Ми часто його бачимо біля наших будинків, на різних малюнках, фотографіях. Часто його називають символом України.
Це досить поширений вид на території України, але крім нього є ще лелека чорний, рідкісний, який потребує охорони, який трапляється тільки в старих лісах, де є дерева потрібної висоти, а також відсутня людська діяльність. І якраз тому його можна виявити на території Чорнобильської зони відчуження. Також присутній пугач – найбільша сова фауни України. І коротко ще про декілька видів і червоних книг України, присутніх в Чорнобильській зоні. Наприклад, жовна зелена – єдиний дятел України, якого я ще ні разу не бачив живого. Досить цікавий дятел. Також шуліка чорний. Часто в селах, або не тільки в селах, на всіх хижих птахів кажуть: «О, шуліка полетів». Насправді шуліка – це рідкісний птах, якого дуже рідко можна побачити. І якраз в Чорнобильській зоні його бачили неодноразово. Також скопа – хижий птах, рибоїд. Не можна не згадати орлана білохвостого. Це великий рибоїдний птах, який занесений до Червоної книги України. І його присутність на території Чорнобильської зони не є дивною, адже є річка Прип'ять, і відсутня людська діяльність, чудове місце для цього птаха. Крім того, присутні і, наприклад, кулик сорока, такий досить цікавий вид серед куликів, і сорокопут сірий, і ще велика кількість птахів, які потребують охорони, тому що є рідкісними. Теріофауна Чорнобильської зони відчуження також представлена великою кількістю різних хижих савців. Наприклад, псові. Давно не секрет, що по Чорнобилю бігають вовки. І це зовсім не дивно, адже вовк є один із найпоширеніших хижих савців України. Як ми всі знаємо, вовк є соціальною твариною, і це є одна з тих причин, чому ми змогли його приручити кілька тисяч років тому. І тепер маємо свійських собак. І через те, що вовк зумів відновити свою чисельність на території Чорнобильської зони відчуження, відновилися і ці соціальні зв'язки. І через наявний соціальний устрій у зграї вовки можуть успішно полювати. Але насправді вовки полюють не кожного дня. Переважно більшу часу вони ходять голодні у пошуках здобичі. А вже коли когось полюють, можуть їсти цю тварину кілька днів, навіть тижнів, ховаючи шматки м'яса на потім. Тому не можна сказати, що вовки винищують всіх інших тварин. Вони беруть скільки їм це потрібно. Все в природі налаштовано і все в природі не потребує ніякої регуляції від людини. Але часто ми бачимо заголовки різних там новин, що вовк зайшов у село, вкрав собаку або там вбив якусь тварину і рятуйте, вовки нападають. Причиною цього є, як не дивно, людина. В лісі була зграя вовків, яка чудово функціонувала, могла чудово полювати і, ну, підтримувати себе. Але прийшов якийсь браконьєр, мисливець, убив вовка, розбив соціальний устрій. Сам по собі вовк не може полювати якусь значну здобич. І тому він дається до крайнощів зайти в якийсь населений пункт, адже там є, наприклад, ті самі собаки, які часто є на ланцюгу, їх легко полювати, або інші свійські тварини. І потім знову приходить той самий мисливець і вже рятує людей від цих вовків. Тобто виходить така ситуація, коли людина є причиною цієї проблеми, а потім людина і вирішує цю проблему, а страждають від цього вовки. Ще серед псових потрібно згадати лисицю. Лисиця, на відміну від вовка, є не стайним мисливцем, вона полює сама по собі, і тому зазвичай лисиці вполюють якусь меншу здобич, але роблять це частіше. Ну, логічно, бо менша здобич, треба полювати частіше. Лисиці присутні по всій території України, але спокійно себе відчувають і в Чорнобильській зоні відчуження. Там на них ніхто не полює, ніхто не браконьєрить на них, вони себе спокійно відчувають і виконують свою екологічну функцію. Також цікавим хижачком невеличким є єнот уссурійський. Цікавим є те, що цей вид був присутній на цій території кілька тисяч років тому, але завезений сюди аналог єнот уссурійський спокійно зайняв екологічну нішу свого попередника і виконує його роль, не шкодячи загалом іншим тваринам,
Загалом у природі, ще раз нагадую, немає шкідників, немає корисних, шкідливих тварин. Це тільки уявлені людини. У природі все взаємопов'язане, крім інвазивних видів, які, наприклад, присутні серед рослин або комах. Там амброзія, кроватський жук. Крім сових, є один представник кошачих. Це рись. Рись найчастіше виявляють, коли вона мігрує, виявляють її сліди або фільмують завдяки відеопасток. Ви, можливо, ви вже бачили ці відео десь там в новинах або в фейсбук-групах. До речі, фейсбук-група Чорнобильського заповідника є в описі під цим відео. До речі, про хижаків. На території Чорнобильської зони все частіше фіксують ведмедів. Наприклад, взимку їхні сліди або інші ознаки їхньої життєдіяльності. Найвірогідніше, ці тварини приходять сюди із території Білорусі, але ніяких поки що свідчень про там успішне їхнє розмноження на території Чорнобильської зони немає. Звісно ж, крім хижих савців, на території Чорнобильської зони відчуження є і травоїдні савці, бо кого ж будуть їсти хижаки? І ось типовий представник рослиноїдних савців на території Чорнобильської зони відчуження – це кабан. Звісно, після 86-го року чисельність кабанів та інших тварин, від тих, яких були вже на цій території, відновилася через те, що зник людський фактор. Люди перестали полювати на них, там робити пастки або знищувати їхні оселища через те, що власне людей на цій території не стало, вони всі виїхали. І за відсутністю людини, звісно ж, чисельність відновилася, і ці тварини відчувають себе абсолютно в безпеці на території тих самих лісів або населених пунктів покинутих. Звісно ж, без регуляції людини чисельність не була там якоюсь такою, що вони виявили всю рослинність на цій території. Спочатку чисельність цих кабанів та інших рослиноїдних тварин зросла значно, але з часом нормалізувалася за рахунок хижих савців, за рахунок різних хвороб та відсутності їжі. І зараз все набуло динамічної рівноваги, і чисельність тих самих кабанів є пропорційно там чисельності хижаків, які на них полюють, і чисельності рослинної їжі, яку вони їдять. Все взаємопов'язане і не потребує ніякої регуляції. Якщо якоїсь тварини певного виду стає занадто багато на певній території, то часто можуть виникнути, наприклад, якісь інфекційні захворювання, які будуть поширені серед тварин цього виду і не будуть заражати інших видів. Ну, видоспецифічна якась хвороба, наприклад. Наприклад, як сказ. І чисельність цих тварин впаде, щільність розселення по цій території також знизиться, і цим самим ліквідується ця інфекція, поки знову не зросте чисельність до якогось там критичного рівня. І це абсолютно нормально. Так само зараз це відбувається і серед кабанів. За останні кілька років чисельність кабанів знизилась, і потім вона з часом почне знову зростати, потім знову знижуватись, і так буде постійно. Власне, крім кабанів, на території Чорнобильської зони відчуження також присутні і різні копитні, олені, лосі, коні Пржевальського та деякі інші види. Вітанки, я блогер Тутиші Шляхтіш. Ви можете знайти мене на Ютубі, у Тиктоку, Телеграмі, Інсті і Тьютери. Хочу почати з Чорнобильської трагедії, бо для нас, білорусів, гэта велічезная трагедія. Ми її пам'ятаємо, і штогод 26-го красвіка виходимо на Чорнобильський шлях. І сьогодні так само ми виїдемо. Але, на жаль, білоруси у самой Білорусі не можуть вийти на Чорнобильський шлях, бо у Білорусі панують масові репресії, зачистки, катування, збитті, і у тому ліку є забойство білорусу. Ну, давайте сумного перейдемо до чогось щасливого, до зубров, бо для нас, білорусов, зубри, як і бусли, гэта національні символи. І навіть на гербах Берастейської і Гарадзенської областей зубри виявлені, відповідно, на їх гербах. І ось, до речі, для вас цікавинка, навіть у статутах ВКЛ був артикул відповідний, який меркував під собою величезний штраф за злочинне забойство зубра. І у 1559 році білоруський державний діяч Григор Валович провів першу ревізію зубров у Біловецькій пущі. На жаль, потім
Былі шматлікі войны, які прашліся праз Белавецкую пушчу, паўстанне Касцюшкі, грамадзянская вайна 1812 года, паўстанне Эміліі Плятар, паўстанне Каліноўскага. І вось у першую сусветную вайну высветлілася, што зубры зніклі. І толькі ў 1946 годзе на тэрыторыю Беларусі, на Белавецкую пушчу, былі заведзеныя зубры. Дзве самкі і трое самцоў. І вось на дадзены момант папуляцыя аднавілася, іх ужо 2101. Але, на жаль, так як у Беларусі пануюць масавыя рэпрэсіі, зачысткі, катаванні, і нават звычайны чалавек не адчувае сябе ў бяспецы, то што ўжо казаць пра зуброў? Такі стан рэчаў на сённяшні дзень. Підсумуем. За відсутнасці людини, попри велику техногенну катастрофу, яка забруднила велику площу землі радіонуклідами, все ж природа змогла на ній відновитися і зараз є таким острівцем дикої природи не тільки на території України, а й певно на території всієї Європи. Крім того, що відновилися як і якісні, так і кількісні показники різних тварин та рослин. Також відновилися як і міжвидові зв'язки, так і внутрішньовидові зв'язки, наприклад, той самий вовк. Відео хоч і було коротко оглядом, але все ж будемо сподіватися, що в наступному році ми матимемо можливість поїхати саме на територію цього заповідника і відзняти матеріали вже з природи і більш цікаво і ґрунтовніше розповісти про природу Чорнобильської зони відчуження. А я вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі те, що вам найбільше сподобалось, що ви хотіли почути. Ну, а просто пишіть коментарі. Крім того, не забувайте про лайк, підписку, а також поширення цього відео. Завдяки цим простим діям це відео зможуть побачити більше глядачів, а чим більше глядачів, чим більше нових цікавих відео на цьому каналі. До нових відео!